В рамках закону про декомунізацію в Миколаєві було перейменовано більше сотні вулиць. Чи викликають труднощі подібні зміни, ми запитали у жителів нашого міста. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до перейменування вулиць? Мені це не цікаво. А чому? Мне не важно, как называется улица, на которой я живу или работаю. Это никак не влияет на мое благополучие. Скажите, пожалуйста, как вы ставитесь до переименования улиц города Миколаева? Погано. Почему? Я не знаю, я тут живу. На мой взгляд, не своевременное решение. Сейчас столько всяких проблем и не имеет значения, как называется улица. Ну, вот наша улица, например, всю жизнь называлась Московская. Ну, Московская и Московская. Ну, это же не то, что там какое-то пропагандистское название. Я думаю, что это ерунда. Это сейчас просто не время этим заниматься, переименованием улиц. Если дело касается декоммунизации, так декоммунизация, она должна произойти в первую очередь в головах. А переименование улиц, оно ни к чему не приведет. Чи відомо вам про переименование улиц нашего міста? Відомо. Як, наприклад, називається Радянська вулиця? Соборна. Соборна. Як ви до цього ставитесь взагалі, до перейменування? Нормально. Чи, можливо, викликають ці певні труднощі у вас, чи не викликають? У мене ні, мою вулицю не перейменували. У мене була почтова, тому її не треба перейменувати. Ну, а взагалі, в принципі, до цього закону як ви ставитесь? Можна було і обійтись без нього. Є проблеми поболее, в які потрібно гроші влаживати. Ну, хотілося б. Ні, хотілося б. Хотілося б, звісно, переіменувати, щоб не було тільки так сильно затратно. От. Или как-то вот подойти к ним, к этому переименованию, вот как переименовывают, вместо того, чтобы брать коммунистических вот эти названия, они берут какие-то церковные, вот как-то так выкрутиться. Чи викликають подібні зміни у вас труднощі, особисто у вас? Ні, в мене ні, в мене архітектора старого. Архітектор є архітектор. Неоднозначно. Вот. Тобто? Ну, і так, і так. І положительно, і негативно. Чи викликають подібні зміни у вас якісь труднощі? Ні, трудностей нету особих. У мене не особо вулицю переименували. З Карла Ліпніх та на Шнеерсона как-то. Одинаково трудно. Уже у паспортний стіл для того, щоб змінювати документ? Ні, ще. Положительно. Чи не викликають подібні зміни у вас труднощі? Ніяких труднощів. То лучше поставили, как есть. Люди путаются, все это деньги из бюджета. Особисто у вас подібні зміни викликають якісь труднощі? Особисто в мене поки ні. Хорошо ставлюсь, но только если это не проспект Ленина, потом превращается в какое-то безликое существо. Ну, что-то очень некрасивое. Я думаю, что-то южное можно было бы сказать. Какой-то... Это же главный проспект нашего города. Так что надо было бы подумать немножко.